Новин з війни. Прикордонники загону аеророзвідки показали відео результативної роботи на гарячій ділянці східного напрямку. І ось на відео зафіксовані не порушники кордону, а окупанти, яких треба знищувати. І прикордонники, які захищають Україну на найгарячіших напрямках, вправно роблять свою власну справу. У даному випадку росіяни зайшли в будівлю, слідом за ними прилетів український дрон.